Ой, ну як живемо? Виживаємо, як можемо. Це житель будинку за адресою Гоголя, 126, Микола Саєнко. Чоловік розповідає, їх будинок потрапляє під систематичне відключення від електромережі. Останнє тривало понад 17 годин. Ми розуміємо ситуацію в країні. Ми ж не говоримо, щоб нас взагалі не відключали. Нужно відключати, як і весь город. Є графік. 3-4 часа. Ми ж теж люди. Це хорошо для продуктів, що зараз холодно, правильно? Якщо б це було літо, то було б, звісно, хуже. А зараз що? З холодильника все на балкон. Тривалі відключення пов'язані із тим, що живлення їх будинку здійснюється через підприємство поруч, розповідає місцева жителька Анна Соковець. Ждіть рішення. Написали заявлення, ждіть рішення. Чесно говоря, я даже не знаю, в чем сложность. Я не вижу проблемы. Двухэтажный дом, 12 квартир подключить к городу. Мне просто никто не хочет этим заниматься. Відключення були і в мирний час, коли на заводі проводилися ремонтні роботи. Місцеві жителі зверталися до керівництва заводу та міської влади, аби їх будинок перепідключили. Почему они не хотят на это реагировать? Нам звонят с администрации, говорят, ваш дом вообще зарегистрирован, то как общежитие, то у вас даются офисы. Мы говорим, у нас по документам все нормально, это жилые квартиры. Ну, у нас есть документы на дом. Какое общежитие, какие офисы, вообще не понимаю. Они сами не могут разобраться, что с нашим домом не так. А если завтра вообще закроют электричество, что нам делать? Что нам делать тогда? Відключать завод і все. А ми що? Опять без світа будемо сидіти. УПА «Запоріжжя Обленерго» зазначають, що згідно законодавства, аби приєднати будинок до міської мережі, має бути заява від власника будинку згідно витягу бюро технічної інвентаризації. Аби почати процедуру приєднання будинку за адресою Гоголя, 126, до електромереж ПАТ «Запоріжжя Обленерго», власник цього будинку має звернутися до нашої компанії із заявою про приєднання, до якої долучити необхідний пакет документів. Уточнення щодо власника будинку. Йдеться не про окремо взятого його мешканця, а саме про особу або організацію, або громаду, підприємство, яка згідно із витягом БТІ є власником будинку та має документи, правовстановлюючі на цей будинок. За словами місцевих мешканців, їх будинок мали передати на баланс міста у 2002 році. Але тоді виконавчий комітет не затвердив рішення про перепідключення двоповерхівки. Інформаційні запити з проханням роз'яснити ситуацію, чому будинок на вулиці Гоголя 126 не перепідключили, журналісти Суспільного надіслали заступнику міського голови з діяльності виконавчих органів влади Олександру Власюку. Чекаємо на відповідь у встановлений законом час. Анна Червата, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.